Новая сякера. Ведаеш, якую я придумала? Ну, На хребте могутный лед, не вийме секера. угу. Добре. І ще? Ну, больше я пока что не придумала. Про сякеру пакуль што не придумала. Ну, Давай мою, якую я придумала только что. На хребте да. могутный лед. Прапануеш мне запісаць? Так. Ну, дык я уже запісаў, што слова не верабей, на галаву не нагадзіць. Што напісана пяром, не вийме сякера. Не, ну мне б хотелось інший. Ну, дык добра. На хребте Скажи. могутный лед першее. На хребте могутный лед, не вийме секера. Ну, чаго чакаем? Стрим запущено? Запущены уже давно, мы уже с тобой давно уже говорим для ўсіх. А. Угу. И цвиркай там так. 50-ка. Ладно, ну не будзе у нас же 50-ка, інакш мы помрем лепш дзеля деток. Пайшлі? Так зато будзе лепш. Наступная станция Irrational. Irrational. Где ты тут бачиш Ш? T-I-O, гэта Ш. Irrational. Irrational Nightmare. Nightmare. А ну что там мэ? Тому что там так было написано. Ну что там мэ? Тому что маре. Мара. Ведаешь такое белорусское слово? Мара? Не ведаешь? Про что ты маришь? Марасов. Мара. Не в сенсе имя, а Мара. Марить. Мэ. А у Destiny 2 Марасов. Там просто Мара, яна бессэнсоўная носіць імя. Хаця сугучча ёсць. Дык вось Мара. Багіня была яшчэ такая, здаецца, старадаўняя Мара. Подумай, где я зараз. Божечки. Аллилуйя. Націскаю Ctrl і бачу, дзе ты зараз. Ты пачынаеш зноў? Что? Что я починаю? Дурыць. Вот походить нужно. Ну і твою сякеру зараз заваёўваем, так што як сабе хочаш, можаш дурыць. Тому. Это угли мой стрим. Ну так. Мой стрим, мои правила. А ты Правила. як хотел отдать мне стрим? Правілы. А тут вельми з одного удару уже прокапываешь. Ну там может такий песок. Ну, я улюбленая карта. Зродно, тут просто за один стук уже прокапываешь. Але правда тут есть GTA
подземные червяки, які нас ловлять. Шаїхолуди. Шаго! Не заморачивайся, некогда я тебе покажу, что. Ну нажму. Я мероприятствую. Окей? Калі ласка. Калі ласка. Прошу, заходьте, заходьте. Почувайтеся себе як дома. One, two, three. Гнома пада 3. Next station is on the... Оборонишь меня? Не. Да ну, я помру, покуль буду робить задание. Ты помрешь. Ты помрешь. Я тут забираю ножки и лапки. Фух. Тим більше гэтай антенны нікому не патрэбныя. Мне зато потребное, зато у нас Ну, будет добре, плюс добре, уровень. Добре, так сама давай. Я это узламываю сама, добре? А не змагаюся. Да ну! Да у меня стреляют! Своей кислотой. А ты это не зауважаешь. Ну не могу ж я все зауважать. Можешь. Не, Коли захочешь. это надо тяжко. Да ну! Ты здекуешься! Я же сказала оборонить меня! Ты просто здекуешься! Ну я же сказала меня оборонить! Я тут занятый, а ты меня что? А нічого, що у мене тут так само є, що робити. За тебе я зараз провалю эту миссию. Я тут не прийшов. Перед тем, что не оборонял меня. Бяреш місію, яку не можеш виконати сама, виноватая тільки ти сама, ніхто більше. Да ну! Я зараз провалю миссию. Я зараз помогу. А, The router is powering down. Well done. Collect the data cell and get on with your mission. Shield charged and ready. Якраз коли мені. Data cell secured. Another successful stab at our rivals. Я подниму тебе тоді, коли я все зроблю. давай. Кутка, у меня и так вельми мало здоровья, у тебя и так больше. Я суровый сосулька. Так, учай.
Hang little chrome on the rock pot boil. Але я помогу, тому що у мене погляді кульки здоров'я. Foaming up the area. А, friendly fire. Так, Got the little chrome. All over me. ти не те місце чешеш. Ти місце. Просто інше надто далеко. Ось вони. Подсмакчи верхні. Там каля висадки гэтага пилососа. Complete. Do decontaminate thoroughly when you arrive back at the space rig. Kill a rock fox larva. Подимаю, подимаю. A dwarf never dies. Where is that? Тепер я пеню. Cleansing equipment is on its way. Я сурмилю. Да миль, добре, мені ж треба пилосос. Cleansing part has arrived. Keep your exposure to a minimum. We don't Висасує те, що я намилю. or something. Down it goes. Contagion spikes neutralized. О, добре. Заробили. I'm getting Ай! Ну, красава. Ну, добре зробили. making other А я знайшла жемчуг. Да кліч собі гэта. Ollie, over here. Ви така мали. Цукорочок. Частуйся. О, дякую, він такий смачний. А то ж. Think I dropped the bloody keys in there. Так, я до хати. Все, я до хати пішла. Мгм. А ну что мне копаться, коли у меня есть крюк? Ну холера веда, ну копаться тут просто. Gotta go. Coordinates downloaded to scanner. Купите мне плеваться своими слюнами. Плювака. Так, плюв.
Гей, куди? У тую ногу, гета! Як хочеш. Suck on this, you freaking ninja! Эй, хопить, щипать. Сидит такая, смокча. Боже. Так, будзе перапыначак на ежу і стады. Що, ти там зрабіла? Не! Не! Що травиш на мяне? Бзябзик! Боже, пожартувала. Так собі жарти. А зараз скончу. Well done. You're repaired. А я до хати. The mules До are хатки собі пойду. follow them and let's get that. Поїм там згущеночки. You can always deploy on the side of the drop pod. За гліфідів. За гліфідських подшивалів. Кому потрібна лапка? Шкібрідом. Шкібріб. Куди? Ти, пожалуй. Подумай теперь действуй. Establishing a proper connection between the pod and the space rig. Set up the uplink. I actually think we're gonna like it. Magnite! Угу. Эй. Элис. Я випадкова. І куди ти йдеш? За злотом. Ну, ты иди за магнитом, а я за золотом. Я углю один місце у тим, у якої ти зовсім не зможеш добратися. Змогу. Ну давай, значить, забирайся. Давай. Так, я ще раз. Ти гуляєш супроть мене? Не, я просто тебе на прочность перевіряю. Ну так і не дри мені голову. Ти знайшла магніт, коли ласка. Твой. Я тобі його поставила. Можеш сама забрати? No, thanks. Блін. Можеш? I needed that. Все, вельми маленькая часточка тобі. Мені викинуло тут чомусь. Куди? Ну як, я тюкнув магніт, і мене скинуло на землю. Ну, у мене
А может, что то и самое было. Can't see a thing. Ты не сможешь добраться до меня. Яшчэ раз, ты супраць мяне Да гуляеш? не! Ну так і хопіць. Схопить? И ты таки, я зараз таки зроблю. Я зараз так і зраблю. Давай, тоді схопи мене. Але як ти гэта зможеш зробити? Стань до гэтай штучки. І Я яшчэ не дайшоў. я спрыгну з неба. Як анёлчик. Яшчэ раз, ты супраць мяне гуляеш? Мы твою Да сякеру я зараз просто добываем. сказала, что я спрыгну за Ну. як анёлчик. Это далеко стоит, что я супраць тебе. Як Алис, ты ну гэта вот- думаешь? Алис, гэта весело? Мне так, потому что Ну, я добра, малая. табе весело, значыць місія не будзе скончана. Вельмі добра. Ах. Over here by the marker point. Залезці некуды, сядзіць адтуль нешта раўсці, гэта не смешна. Мы тут не ў хованкі гуляем. А я б з радостью погуляла. Я бачу твае хованкі, просто націснуўшы кантрол. Я бачу, дзе ты сядзіш. Але ў гэтай хованкі нячэсна гуляцца, тому што мы толькі бачым адзін да. Ну так, ну так у чым сэнс? А колькі у нас Хапай. Resupply. Stand back. Supply pod inbound. Uplink ready. Triangulation initiated. Do not leave the triangulation zone or we will lose the connection. We only got one shot at this. Resupply pod is here. Everybody collect ammunition. я зверху увогуле вас буду абараніць. Triangulation at 50. Ты зверху не зробіш нічога. А зараз я что-то роблю. Нічога. Я зробила тобі електронний щит. А ти що? Нічим не аддзячыў. Таму Нават. што нічого не зрабіла. Зрабіла я! Ты просто не бачу, а яно з-за гэтага ўжо знікла, з-за таго, што ты не Я бачыў. бачыў, яно не зрабіла нічога. Зрабіла б, калі б на цябе гліфіды напалі. Дык калі б яны ж з гэтага боку не пайшлі. Увогуле не толькі з гэтага боку, яшчэ і з гэтага, з двух адначасовых. Ты б магла падсвяціць, таму што ты скаут. Я ўвогуле падсвяціла, ты гэтага не заўважыў. Яшчэ падсвяці. Таму што дагарае твая падсветка. Sending in fresh fuel cells for the drop pod. Так, где батарейки? О, блин. Fuel cells А, have arrived. все добре. Get them connected to the drop pod. Я гэтым займаюсь. Ну, займися. Resupply ordered. Nitro has been withdrawn. The supply pod is inbound. Далі Charge cable plugged in. Prep the fuel cells for charge sequence.
Resupply arrived. Go restock. No, it killed my bug. Стив! Fuel cells for powering the truck pod. Fuel cells charging. Stay close to keep them operational. We're expecting an increase in hostiles. Шо? Бачиш? Я. Ай. Ні, я О, усіла. божечки. Подсветило б, чи что? Fuel cells А ти мені що? Ну, мы твою сякеру здобываем. Як собі хочеш. Хоча поборони у мене. Сама з вусами. Как будто бы я тебя не обороняла. А ты мне что? А ничего. Ты покрутилась. На покривджених нітру возять. you're almost there. Fuel cells fully charged. Drop pod engine powering up. Hold your ground. We're almost ready Boom. to pull you and the goods out. Pod reactor spooling up. Grabbing ammo. Resupply. Supplies are on the way. I'm taking some of the ammo. Hardcore mainframe booting. Teach you. Time to restock. Calculating orbital trajectory. Getting more ammo. Getting more ammo. Getting destroyed. Ready. Одиннадцать, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 0. Powered up, ready to leave. Time to bring it all home. Get on board, we're leaving with or without you. Ого! Retrieving escape pod. Ну як тобі? Ніяк. Давай лепше на сьогодні скончимо. Ну,
Ну просто я вже стомилася, хочеться мультика, а потім спати. Ну, так давай ще керу доробимо. Ну... Класс! Ладно, дороблю. Просто я уже стомилась. Яєчки я таки ведом. Ну, так поки що одна частка этой сякерки досталась мне. Ну, так давай доробимо. Давай к этой миссии пойдем уже. Ну, слухай, давай доробимо ще керу. Ладно. Стоп, там привиды. З привідами не треба, вибирай без привідів. Оголі 9 хвилинок, как змінилась миссия. Тому Нема без у нас привидов? просто яйка с привидами, 6 яек. с Вунь, привидами. здобича мігає у тебе. А у меня стоит яйки, а у тебя добыча. І що за яйки з привідами? 6 яек, 25. Ну, давай поспробуємо. Попробуем. Я возьму это. Стоп, не, я возьму дриллер. Во. У його хоча б добре зброя. Факел. Ну, будем будуть два гунери. Ганери. Ганери добре. Ганерс. Ганер. Бэм. Хоча за усю невеликі притори, коли ласка, невеликих, це золоті притори, за які... Успокойся. Привіди, Що за гэта значить... привид? Привіди, гэта значить, треба хутка працаваць. Але калі гэты привид будзе нейкі Гэта привид, які привид? марудны, Ён будзе марудны. але гэта будзе добра. Хутка яйкі шукай. Приторіан! Божечки, гэта просто привид, яйкі дзе. Туды. Хутка, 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 хутка. Ой, яйка. Action time. A swarm will be upon you shortly. Жей! Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Поехали Ще далее. кладем, біжем далі. Так що не звертай Ще увагу одно. на золото. Не звертай увагу на золото. Я дводжу Добре. привіда. Подали від мене. Добре? Так, так, так. Калі виживу. І коли я виживу. А звичайно так шмат на нас не нападає. Так, привіт. За мною! Я за мною, я за мною. Він тут. Так, добре. Я йду у правильному напрямку. Так, я знайшла ще одну. Приторин за мною? Я не ведаю. Так, ён тут. Да ё-моё, ну. Яйка. У меня еще одна. Я приторен!
так шмат усіх. Змагайся. Придурки, Так, блядь, у мене яйка. У меня так само яйка. Дориан. Ловите кто-нибудь яйка, блин. Да! Дориан, чему я за мной? Да ёп! Что такое? Я не вызывала мула. Що визивай? Клич мула давай. Добре, коли я знайду своє яйка. Ой, знайшла. Надіюсь, я за мною не ходить. Просто я у самій добрій схованці. Сподіваюся. Що, яйки собрані? Ну, Я ще діва, я не можу вийти! куди 2, 4, все. 6 у мене! Чат. Якое 4? 6! Я помогу! Чому я бачу 4? А чому я бачу 6? Це моя місія. У мене бачиться 106, а у тебе бачиться 104. Ми помрем. Зрозуміло. Маш, худенько бігати. Кубок. Can't do it. The angle's too steep. А у меня почему-то бачится 6. Это капец. Блін. Як подиватися? Єс. Я поднялась. Ship line up. Поїхали. Хоченька я ще яйки. Чому він за мною? Мені треба там яйка забрати. Ну так обойди. Як-небудь. Фух. Я заберу яйка. І ще одно. У тебя бачится, что 4, у меня бачится, что 6. Все. Я ще одну. У нас по 2 яйках. А что? Ай, ай-яй-яй. Ё-моё. Ну, я могу обойти, тому мне все равно. Кутка. Где там яйка? Тут. У меня так само яйка. Ай-яй-яй-яй. Фух, я не потрапила еще в яйку. Подшвырные руки. Лапы. Мне треба мула. Добре? Бери. Бери. У тебе так само яйка? Нема. Яйка зверху. Треба тікати некуди. Не зробити місію ні за що. Мені треба. Ай, ну. А! Ти що, помер? Ні. Ти не помер. Ой, то добре. Зараз я прийду за яйком. Він за тобою? Ай, ну! Ну, достаю, Боже! это складано! Ну вы Так, я отбил. злякуєтеся! Я отбег. Ну и что? А мне треба до яйка дойти!
Не рови, спокойно. І за мною зараз притогає нормально. Ти приводиш його до мене, навошта? Я утекаю. Ні, ти приводиш його до мене, я тут. Там утікай куди-небудь. І зараз ти помер, малайчина. Зараз ми удвох помрем. І буде нам капець. Спини истерику, алло. М-м. Зіплайни протягнутые, спини істерику. А ти спиніться помирать. Добре. So long, suckers! Ну. Ай. Я не переможный, что он за мной. Так Ён ён за мной ходил. усімі. Спини істерику. Не, ён по черзе. Ён за усімі. Ён по черзе. І зараз ми профукаємо эту миссию. Так профукаємо. А, Можешь спейсить? Коли у тебя нема. Але... ну ти ж я каля яйка помер. Ну и что, миссия не спиняется? Ты живая? Ой, спинился. Ну все. Чому так складано? Спини істерику, ну складана, ну. Так это супер складано. Я не розумію, як? А зато и трофей взяли. Ага, і мені ще трошечки тільки буде нормально. А зараз нічого. Ну так не хистери, ну успокойся. Пойдем у веселых труселях на наступную миссию. Далі будуть або літофаги, або то є саме. Зато ты у веселых труселях. Mission selected and locked in. Time to board to drop pod. Я дрелером буду. Не, я буду дрелером. Get on board! We're about to land. Drop sequence initiating. Fasten your seatbelts. Let's drop. If we die, I love you guys. God, I'm trying to say. Egg collection time, team. Alien eggs. The company wants them. Don't ask why. Find them, stow them in Molly, and return. Simple. Рыбочка. Where is that damn mule?
was made for mining. Molly was meant for hauling what I mine. Угу. Я пойду на інший край світу. Давай. А я пойду за яйками. Пиши. Lock and load. Другое. Got an incoming swarm. Зараз буде. Лишь мула. Ага, зараз. Terrain scanner just got updated. Кубок. Ну, Почекай кликать мула. да добре, мені самой потрібен мул. Почекай. Ну добре, я тебе почула. Все, забирай. Trophy secured. Та ё-моё! Performance point bonus. Ой, ну, Достали усі! спини истерику, ну. Да усі достали! М-м. Чому усі нападають тільки на мене? Потому что ты солоденькая булочка. Я угля зараз злая! Злая зая. Тільки посмей я ще раз це сказати! Тільки посмей! И что будет? Я злуюсь и не буду с тобой гулять. Hang in there. Dispatch whatever's left. Достали! Oh yeah? Come here. Come here. Все, маленьких жуков логово разбуганное. Угу. Там яйка ніде зверху, як його достати. Это моя уже справа. Да ё-моё! Добре. Ага, вакенса мне потрібне. Та ви здекуєтеся, у мене 0 літрів. І кольки у нас літри не хапає. Що? Достали. За. I got the Вам нитро. А ну. М. You secured yourself a nice bonus. I'm getting too old for Ну нарешті. resupply orders. Stand back. Supply car inbound. Ready to blow. Отойдися. Со своим Гриффидом.
Одышоўся. I'm taking some of the ammo. Never felt better. Далі прокафуємося. Як добре, що я узяла дриллера. Пущин. Ущ. Ін. Egg collection completed. Well done. Pull the escape pod in when ready. Депоситин. Keep it together. Дякую, що собрав грибочки. Нема за що. Что? Grabbing ammo. За что? Давай. Ну хотя мероприятие тоже. У косках. Starting in T-minus 5 minutes. Getting supply. Ну, усім добре провести выходные на Глиффитском свете. Хто не прийшов. Тим, хто не прийшов, зараз буде Що ти зараз воняти. сказала? Добрих виходних вам. Sequence. Deep Rock Galactic thanks you for your good work. Drop pod will leave with or without you. That's one for the books. Retrieving escape pod. Ну ти боялася. Гляди, які злые зай. У нас однолькове. Однольковые злые зай. А теперь танец. Ну, тільки не яни. Кто? Трифиды? Та там. Може, трошечки великий перепиночок. На 10 хвилин. Не, на 10 хвилин это долго. 3 хвилиночки перепыночек и заканчиваем твою сякеру и заканчиваем стрим. Странно. Як тобі? Нормально. Добре? Угу.
Погнали. Что там у нас? Hurry up! I ain't getting younger, you know. Sequence initiating. Could you please hurry up? We're leaving. Sequence initiating. Апчки, апчки. Ты получил... Come on, you lazy bastards. We've got a job to do. Иди возьми коктейльчик. Компотик. Котик, компотик. Возьми компот. Боже. Коша. Gribbly scrib. Скрипли скрип. Скрэп. Погнали. Скрэп. Бэп. Fascinating. Once. Oh, yeah. Взял? Move it, Выпил? guys. Find planet side. А чому ти можеш стукаться, а не я? Вот теперь у нас просто нормально. Это губка. Общи. Обосяпсик. Выпустите меня! Выпустите! Алло! Догасьте! Глупит сквизи. Destroy both them and their inhabitants by any means necessary. Bring plenty of ammo. They can take a punch. Please. Шкода, что больше не засталося целых яек. Ну, ось. Иди. Куди? До хати? Да дредноуту. Мы что, одразу будем дредноута забивать? Все только с подрихтовкой. Боже, якой подрихтовкой? Збираем нитру, валим дредноута. Ну еще просто. На карту тогда погляди. И знайдешь. Усім как ракачення. Мінералка! Мінералка, не утекай! Ё-моё, ну закопалась эта ветеранка. Я знайшла. Зараз поставлю только туалетчики. И все, и будем такие. One, two, three. Бэм. А, ну Пузя. Добре. Пузя так Пузя. Пузя по Пузя. Ладно, зараз отримаєш по повній програмі.
Ай-яй. Ти зовсім. Зараз знову підійметься. Ай-яй. Ти здякуєш. Все. Так ти здякуєш. Ось і все. That's it! We got it! Ось і все. Я утекаю від своїх туреляк. Нітра. Oh yeah. You know, I think I've seen some spare Бомбы, pipe rails да. lying around the station. Just saying. Molly! I'm wondering if fighting bugs and moving dirt is the best way to make a living. Ну, вертаємося до висадки. Куди? Ні, дивись. ні, ні. Коли я кажу куди, то тоді гэта не значить, що я питаюся, а гэта значить, що гэта сарказм. Докладно кажу, що гэта куди і кажу свій отказ. Що треба пойти у інше місце. Як скажеш, Вядір. І дадуть за так ключик, коли ласка. Як ти со мною, так і я з тобою. Зрозуміло. О, кубок. Я знайшла кубок. Ладно, не крут. Я такая хотела сказать тебе не крутуй, а уже тебе схопили за сраку. Сраку за голову. Well done, team. Performance point bonus is active. А это твой глифит? I need the mule right Так, here, твой. right now. Эх, я бы поменяла. Але не могу. Я не могу. Чака-чака. Tin Can is surely hungry today. Шкода, що ти поміняв свою дінь-дінь-дінь. Ну, я так само гэта поміняла. Гэта на хуткае перезагаджэнне моей батареи. Меня схопили за сраку. Що з'їли? Зараз їдуть. Ковирають. Меня розковирюють зараз.
stand Зараз dead. іду, не переживай. Rocks and stones may break my bones, but beer will never hurt me. Gee, I'm feeling poetic today. Так, где ты тут? Thank you, brother. You're a true friend. Нека. Эй. Эй. Аліс. О, слухай, ти може гэта паглядзіш, калі будеш адна гуляць? Вибачте. Я трошечки оттягнулася. Ну, так я бачу. Іди давай. Ось проход. А хто це у нас? Хто? Ну, я ведаю куди. За мною. Steve is down. Steve is down, Steve is down, Steve is down. Зараз копаємося. Униз. Прокопалася. І зараз до яєчка на прамтки. Пошли на Нітра, прамтки. Нітра. Over here. Donkey, come here. Ooh, glad to finally deposit. Felt like I was carrying a dreadnought on my back. One called for Lolly. Resupply. Hang in there. Supplies are on the way. Блін. Да ё-моё, мені зараз... Resupply pod is here. Everybody Я дуть. overwrites them. This is becoming Just take your sweet time, old lady. I've got all time. Zipline done. Zipline done.
включила музику, яка прантки для ретро-ноти, яка угольні гучала. І каратей просто вельми сходиться. Это музыка з дрифтом. Я вушко вибила. А зараз виб'ємо брушка. Що не виб'ємо? Вибивай брушка тепер. Some more crates. Грушка. Зараз. Чорт, брушка уже. Не активировали. Зараз повилазить маленькая. Ось вони. Fire grenades! Коли будуть грошки? Ззаду. Был. Вушки! Ай! Ну давай. Черт, профукали. Я что такое? Да не профукали, ну все нормально. Ё-моё. Знаете, треба перезагрузиться. Я ззаду буду. Я що трошки. Чошечки. Муа. Давай ще два яйки. Зараз принесу. Ти другое. На во что нести? Ай, зато будь у нас. Классно. Secondary objective completed. Now finish the job. Good work. Sending in the drop pod. Drop pod has arrived. The mule has been called back. Drop pod departing in T-minus 5 minutes. Так я правильно иду. Ну я, правда, не за мулом, а перед ним. А, нет. Ну, можно и по моему шляху. Yes. А я своим шляхом. Куди? Drop pod departing in T-minus 5 minutes. Better hurry. Ай, ну вас! Достали! Нельзя вот нормально передвигаться. The mule has docked, initiating launch sequence. Drop pod departing in
Нарешті. I'm first. Ну так сядь у дропот сиди. Я і сиджу. We get back. It's sandwich time. Extraction commencing. Good work. Сподіваюся, що наступне буде бульдозер. Ну добре, бо я його хутко скочу. Ну так. А ще плюс із інженер. Yeah. Ты горыла. У тебя больше минералов, у меня не больше ахвяров. А у тебя який уровень? А розниця. Ну скажи, ну. Мужики, не звертай на це уваги. 119. 119. Да. А у меня 59 всего тут. Наступний бульдозер. У мы тебя отгадали. 70. У меня 59, хутко будет 60. 70 у Ні. тебе узровень. На синем фоне у тебя узровень написано. Mission selected. Powering up. На синем я поглядела, у меня 50. Я стою на 60. Got 'em all. Пусть сам Got 'em погляди, down. вон. That's the way. Я бачу тебе у себе на экране 70. Ты не про то и говоришь. Это не узровень, это твои бонусы. Ну пофиг. Let's get this mission rolling. Drop sequence. Давай перепиночок. Seatbelts. Не. I ain't got all А day. ты так смешно выглядаешь? Ну ты шапы. Лечи, что это у меня такая стрижка. Не буду. Низкая гравитация у нас класс. Уху! Я люблю низкую гравитацию. Нават вельмі. If we die, I love you guys. Come on, you fat lord. Going elves on Check the gear and let's go. Okay, team. You've signed up for escort. Уху! Our target is an Omoran Heartstone, and your job is to protect and maintain the drill dozer as it makes its way there. Get ready. Stand clear of the landing zone, team. Drill dozer coming. Я просто возьму-ка я этот цукор, меня приб'є, а я з наутки полечуся. Угу. Як тебе? Нічого не зрозумів і навіщо ти це робиш. І зараз я жива. Сила інтуїції. Ну і ти спалила звіздольність. І що? Нічого, не хочеш. У тебе зато такого нема. Нема. Ну, дик. Drill dozer setting. На У тебе ганері свої нема. суперздольності. На стрелці, на стрелке нема. На інженери есть. У Гоголя ти зараз інженер, а не стрелок. Ну ось, на стрелке нема, на інженери есть. We got an incoming swarm. Please remember that the drill dozer is top priority. I call for the move. Terrain scanner just got updated with a new location.
О, кубок. Кубок. Добре. Ты забери кубок. Ти вже поїхала? Нудик! Ты что, не бачишь? Не бачу. Зараз вам буде повний піпець. Повна кабзда. Я ще як. Дозір чи ні? Кабзда. Wally's go lie down forever. One more year, another cargo shuttle loses its cargo in the caves. Unbelievable. Well done, miners. Performance point bonus is active. Стоп! 1 сороковика у Deep Rock Galactic день народження? Ну так. О! Супер! Бэм-бэм-бэм. Каушель бэм-бэм-бэм. А зараз кончиться паливо. У нас одна, до речі, посадка. The drill dozer has Заправка? fuel canisters are Ну all так, fire забавка. bone. Refuel them, Добре. and we'll have this show on the road again soon. That's oil. Oil shake. Sentry gun needs assembly. Armed and ready. I need the mule right here, right now. Sentry gun needs assembly. Ready to shoot. Да ну, чертовый скачок. Feeling much better now. Let's show them some pain. 360. You're as good as new, Doretta. I'm glad we have someone to carry our rocks and stones. Да. Protect the drill dozer. It's being attacked by wildlife. I made a platform. Я зіяку, я нічого не бачу. Де в мені тут все добре, нікого нема. Зараз уже ще добрий будь. Take cover. Метеорити і капець. Тепер я знову таки не змогу до... А, не, змогу. Допустим. Да сколько? Dozer, repair. Requesting rock cracker package. Roger that. Rock cracker package incoming.
Аллилуйя, аллилуйя, лилуя, лилуя, прийшла. Whoever got the last canister, get up. Наступне аллилуйя. Аллилуйковая. Знов! Скільки вже можна? Multiple meteor fragments incoming. Drop what you're doing and take care not to get caught in any of the impact zones. This canister is full. Gotta get it plugged in. That wall. Second canister in place. Какуль. To go. Bulldozer is fueled and ready to go. Я пока что ready to go. Bulldozer operational and homing in on the Heartstone. Jackhammer in place. Attention team, to keep the drill dozer running at full capacity, you need to keep it clear of bugs. Also, we got an incoming swarm. Варма. Stand your ground. Get no quarter. Как стали еще старой зброей? Jackhammer connected. All rock trackers attached. You can start them up already. Plop. Rock cracker pod connected and ready. Platform created. Rock cracker is hammering away. Rock cracking is a go. Stand by. I'm sure you will have company soon. Reloading. Alert, the rock crackers are under attack. Restart the jammed equipment. Need to fix up the rock cracker pod connected to the hammer. Die, monsters! And we're at 50%. All hammers online and hammering away. Good work. Аре, Что? Ну вот поехали. 75% completed. Almost there.
good things come to those who wait, like dual flamethrowers and beer. Well done. All plague cards collected. R&D should have a ball dissecting those. Що? Bacon. Supply pod requisitioned. Launching now. Drill dozer has reached the target. The Omeran Heartstone is jamming our readings, but we expect heavy pressure when the drilling commences. Угу. Скарб? Добре. Done. Drill dozer has begun cracking the Omeran shell. If you lose the dozer, А я you поки lose що the пойду mission, за so скарбом. guard it well against any hostiles. Покинув это бульдозер за моїми турелями, сам нас... О! Я так само знайшла скарб. Swarm, it's a big one, team. Боже, это скарб. Die, flame Где man. это скарб? Я пойду в то место, там где скарб. Якраз каля бульдозера. Will you, Molly? Во, добре. Я буду копатися до скарбу. І вже докопалася з одного маху. Так, Відом. де там? Іди до мене. Crust has been breached. Keep defending the drill dozer. Чекай, зараз турелічки І поставлю. що мені дали? Нечто, некую помадку. Окей. Хари? Я иду тут. Тут. Просто подскакиваешь и идешь. Что такое? А де хоч? Куди можуть ножки? Sentry gun needs assembling. Contact. Swarm approaching the drill dozer. Hunker down and load up. The drill dozer is at the halfway point. Keep it running. Bug trap. Incoming. Smoke him if you got him. Start to feel like family. You know it's not get wet. Shoot to kill. Ой! А це було болюче. Drill dozer is exposing the Ну, це було далеко. almost ours. Ага. Але просто не буду розбирати ГТ кришталі, а просто буду бульдозер чинити. Ремонтувати. Ну, до ремонту так само працює. Swarm detected. Ну так, я так завжди роблю. At all costs. Contact. Lock and load. Grabbing ammo. А.
Ось зараз уже не треба ремонтувати, тому що ще трошки і все. Буде тоді вибух. І ще трошечки. Все, нам не потрібно було зміщати. Ой, ремонтувати. І така голова злетіла. Угу. Голову можешь нават забрать, коли хочешь. Так можна, але ж не у двох под. Ну, не на базу. Ну, в руках можешь понести. Ну і що? Этого недостатково. Заслуговувати мое серебряство. Динь. Динь. І ось такий ось кришталик мені потрібен для моєї пушки лазерної. Так. Поехали. Пауэр. Я ведаю вже, де він буде. І завжди буду ведати. Навіть без помарки. Какуль. Drop pod has arrived. Retrieving the mule. Drop pod departing in T-minus 5 minutes. On pace for the first round. І він през метеорит і уже там. Мы едем. І ніяк не можемо доїхати. Так? Не, нормально едем. Чё. Go, go, go! Drop pod isn't waiting forever. Go, go, go. You leaf bundling son of a mud golem. We're on the same team. Drop pod departing in T-minus 4 minutes. А я голову принес. Гей, дай мені колес. Не дам. Моя голова. Ти що, а так вам голову некому зомбі? Чи як? Я не отрывал ей голову, О, але я за... ти поклав двохпод. Так. Ти кинув, а воно само поклалося. Дарета едет с нами. Ага. О, у нас з собою голова. Так? Правда, голови у нашем не буде. Супер! Three bears. І у мене усі кірка зараз буде. Дайте мне мою кирку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чисто на коляды. Дайте мне мою кирку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я так буду песни петь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я люблю так песни петь. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Як тобі сміх? Подавайте? Нормуль. Ну що, вибирай свою секеру. Ку. Що зробила свою щептю? І на гэтым мы на сёння Скончим. развітваемся. Таємся. Ну, Покуль. Усім. чакай, як это? О, Rock me
пакуль. Stone. Rock and roll. Ну, Усім пакуль.